Одесити поступово починають пересідати на електротранспорт. Про це свідчать результати дослідження обласного управління статистики. За підсумками 2021 року одеські маршрутки почали демонструвати зниження пасажиропотоків, а ось показники електротранспорту якраз навпаки пішли угору. Так, за минулий рік трамваї в Одесі перевезли 106 мільйонів пасажирів, що майже на 19% більше, ніж у 2020-му. Тролейбуси також стали користуватися більшим попитом. 56 мільйонів пасажирів за рік, тобто на 17% більше, ніж раніше. Для порівняння, за цей самий період маршрутки використали лише 48 мільйонів пасажирів, що на 11% менше, ніж у 2020 році. Зазначу, що в Одесі є 189 пасажирських трамваїв та 126 тролейбусів, які працюють на 34 маршрутах.